Добрий вечір усім, хто нас дивиться в будь-якій точці світу. Це телеканал ЕТР, програма Прайм. Мене звати Айдер Мождабаєв, і сьогодні у нас дуже цікавий гість, якого я дуже люблю запрошувати. І він знайшов час, щоб з нами поспілкуватися. Це відомий український дипломат, шоумен і взагалі дуже цікава інтелектуальна людина Дмитро Чекалкін. Дмитре, привіт. Вітаю, вітаю, друже, радий бачити. Навзаєм. Я не пам'ятаю, до речі, про що ми розмовляли минулого разу. Здається, про Ізраїль. Про це теж запитають, ну, через те, що не всі, може, знають, але Дмитро був першим консулом України в Ізраїлі, тобто знає там багатьох і знає країну, і знає іврит, до речі, як і арабську. От так буває. Але все ж таки, напевно, почнемо з новин. Ти не військовий експерт, зрозуміло, що я не буду питати твою думку якусь фахову, але хоча б якусь аналітику з цього, це збиття літака, спостереження і пошкодження, ну, значне пошкодження, на жаль, не збиття, але значне пошкодження штабного літака Збройних сил так званої Росії. Пишуть про те, що це росіяни пишуть, це, на жаль, був дружній вогонь, але наш Генеральний штаб цього не підтверджує. І Залужний привітав наших протиповітряників із цим успіхом великим насправді. Такий повітряний крейсер Москва, в принципі, здається, щось таке. Я теж на цьому не дуже розуміюся, може ти знаєшся більше за мене. І одночасно кажуть, такі версії є, що це могли зробити лише ракетою повітря-повітря з літака F-16, який, можливо, вже є в Україні, але про це просто не оголошується. Ми не будемо тут таємниць розкривати, ми нічого там не знаємо, але припущення можемо зробити. Тож прошу, пане Дмитре. Дякую, друже. Ну, я себе часто презентую, знаєш, як такого багатопрофільного дилетанта, тому що перепробував більше 30 професій різних в своєму житті. Але єдиний в мене справжній реальний диплом, червоний диплом, який я отримував колись в кремлівських палацах та в Георгіївському залі Кремля, як кадровий офіцер, як військовий перекладач, який якраз більшість часу, працюючи військовим перекладачем, якраз займався протиповітряною обороною. Перше моє відрядження було якраз... Слухайте, я просто в точку потрапив. Я знав, що це твій фах, я знав, просто я думаю, перекладач, не знаю. Так, продовжуй, перепрошую. Ну, і стратегічні питання також були мені дуже близькі, тому що я потім 3 роки перекладав курс стратегії оперативне мистецтво в Академії Генерального штабу Алжиру, тому багато речей, про які я попереджав, знаючи всю підступність російського режиму, і свого часу за ще 4 роки до вторгнення, починаючи навіть за 5, починаючи з 17-го року, коли Путін колись під час своєї цієї довжелезної прес-конференції на запитання, що ми робимо в Сирії, відповів: ми там тренуємося. Ну, тобто я тоді ж і написав, що якщо вони тренують... Я теж це помітив так само, як і ти. Я пам'ятаю дуже добре цей момент, просто рік не пам'ятав. 17-й рік. Так, перепрошую. Так, в 17-му році він відповів. Я після цього в усіх своїх виступах, в інтерв'ю найчастіше використовував слово арабське Халеб, це Алеппо. Це місто, яке російська авіація практично зруйнувала за там декілька місяців. І я розміщував себе в фотографії цього міста і писав, що доля Алеппо може спіткати будь-яке українське місто, тим більше, що Алеппо там за 3000 кілометрів від Москви, а ще, припустимо, той самий Маріуполь в 10 кілометрах від окупованого Широкіно, а Харків в 25 кілометрах від російського кордону. І, на жаль, сьогоднішні оці кадри зруйнованого Маріуполя, тієї самої Мар'їнки, Авдіївки, Сєвєродонецька, вони ж підтверджують, наскільки я був правий. Наді мною тоді сміялися, такий є в нас
одіозний персонаж Шарі. Він навіть зняв там такий ролик про мене, ну, підсилав своїх агентів на мої виступи, які мали там якось провокувати мене, якусь агресію, кидали мені якісь звинувачення. Так от він зняв ролик, казав, о, якийсь божевільний параноїк Чекалкін, кажуть, Путін нападе. Але, на жаль, так саме і сталося, як я попереджав. І стосовно твого запитання щодо цього літака А-50, дійсно, це такий величезний літаючий комплекс. Я багато годин провів на пункті управління бригади ППОшної, яка свого часу захищала там сирійські війська, які окупували за допомогою Радянського Союзу, окупували південь Лівану, і це спровокувало і разом з палестинським рухом громадянську війну в Лівані. Радянський Союз забезпечував тоді сирійську армію, як зрештою і ліванські загони, теж які були близькі до Сирії, такі загони друзів Джунблата, такого лідера. Я теж свого часу перекладав для них курси вже інших там ППОшних систем. Так от я багато годин провів на цих командних пунктах і пам'ятаю ці моменти, коли на цих величезних екранах з'являються десятки цілей. І там така кумедна була річ, кумедна, важка для перекладача, тому що на командному пункті сидить там командир бригади, там, припустимо, сирійський генерал разом з радянськими радниками, і між ним та мною величезне скло, на якому оператор крейдою позначає ці цілі, тобто в нього є екран цього локатора, а крім того радара, а крім того, для того, щоб позначити тип цілі та її швидкість, її висоту, крейдою на цьому величезному прозорому плексіглазі чи склі швидко малює оператор, але для того, щоб було видно командиру бригади і нашим радникам, він це пише крейдою не справа наліво, як пишуть всі арабською та євритом, а зліва направо. А цифри, які він пише, знову ж таки, це не ті арабські цифри, які ми знаємо, що вони начебто арабські. Насправді це індійські цифри, араби використовують інші цифри. Цифри пишуться зліва направо, на відміну від тексту. Тобто там така плутанина, він пише дзеркально, щоб читалося. Цифри пише теж дзеркально, але зліва направо. І мені треба оце в мозоку своєму перерахувати, прочитати і перекласти нашому, що він пише арабською мовою, які цифри він там позначає. Тобто я пам'ятаю, що це був для такого ще тоді зовсім юного перекладача серйозний такий челендж. Але так сталося, що ми тоді, слава Богу, не збили жодного ізраїльського літака. Це були славетні події там 82-83 років. І мені пощастило потім цих самих незбитих льотчиків, вже відомих ізраїльських бізнесменів, приводити сюди як інвесторів в 90-ті роки, коли я дійсно вже працював першим українським консулом, був взагалі першим українським дипломатом на Близькому Сході. Тобто в мене така доля так строката. І пощастило привезти сюди великих інвесторів, забудовників. Якщо ти в Києві знаєш такі об'єкти, як Seven Hills, там Парк Авеню, Даринок, арт-платформа на Даринку, це якраз заслуга цих ізраїльських інвесторів. У мене такий є дежурний жарт. Знаєш, свого часу було класичне визначення, хто такі дипломати. Дипломати – це чесні люди, яких надсилають брехати заради своєї держави. От ми часто виправдовували в ті роки, і, на жаль, і сьогодні, це визначення, розповідаючи про тут унікальний там інвестиційний клімат, унікальні інвестиційні можливості. Я, користуючись якраз євритом, арабською, роздавав там численні інтерв'ю на ізраїльському телебаченні, а потім ці інвестори поверталися і шукали мене, щоб набити мені пику, що я тут
Да, ти розповідав минулого разу, я згадав про це, да. Ага, вводив їх в оману, да. Так що такий в мене був жарт мого радійного персонажа. Уважаемые иностранные инвесторы, вкладывайте деньги в українську економіку, де ваша не пропадала. Так от, цікаво, що ці саме події тих років, 82-го, 83-го, вони, зрештою, спричинили певним чином економічну, крім падіння цін на нафту, але ось цей розгром російської, радянської тоді протиповітряної оборони і радянської авіації, ну, сирійської, але сирійці ж використовували всі ці літаки та системи протиповітряної оборони під керівництвом радянських фахівців, інструкторів, консультантів, радників. Так от той розгром, який відбувся тоді, він спричинив черговий дуже серйозний відток гонки озброєнь, і, зрештою, Радянський Союз економічно був знекровлений, тому що треба було вбухати всі там решту цих нафтодоларів саме в оновлення наших протиповітряних систем. І, зокрема, ось якраз в ті роки і проходив випробування цей комплекс, така літаюча фортеця, яка насправді унікальні має можливості, тому що вона може відслідковувати сотню одночасно цілей. Тобто, якщо той оператор, який, як я казав, як мавпа стрибав за склом і малював крейдою там 10-12 цілей, то тут в цьому випадку відповідно розподілені там в них сектори, і вони там, це, наскільки відомо, в складі екіпажу цього літака було якраз ось 10 операторів, які відслідковували ситуацію на відстані до 800 кілометрів. Тому він дуже був потужною зброєю в руках росіян. Вони могли супроводжувати ракети балістичні, відправляти, коригувати їхній курс, ну і відповідно відслідковувати всі українські цілі, які були в повітрі на відстані 800 кілометрів. Тобто, якщо ми беремо той самий ту точку, де він був збитий, то це відповідно покриває і Харків, і Дніпро, ну трохи там не дістає до Києва, да, цей сектор охоплення цією фортецею літучою. Да. Тому оцінюють, що це вартість його там 330 мільйонів доларів. Ну, це мінімум, тому що він був ще оздоблений додатковими якимось там системами. Тому це величезний збиток для Росії. Ну, крім того, що це пошкоджений цей ІЛ, також ІЛ-32, це теж там десь 200 мільйонів. Але його вдалося, наскільки відомо, посадити в аеропорту Анапа. Ну, ми бачили сьогодні знімки, фото цього пошкодженого літака. Тобто, як кажуть фахівці, скорше за все його не зможуть його відновити, потрібно буде будувати новий літак. А сьогоднішні російські спроможності, вони обмежені, тих самих літаків А-50, вони в найближчу історичну перспективу не зможуть виготовляти, недостатньо для цього і відповідних фахівців, і відповідних деталей, які треба буде постачати за кордону. Тому це суттєво обмежує сьогодні здатність Росії для того, щоб вони забезпечили знову ж таки покриття подібним літаком неба над Україною. Їм треба буде переводити всього таких літаків сьогодні на чергуванні 9, наскільки там відомо стало фахівцям світової військової авіації. І от один був пошкоджений в Білорусі, в Мічулинцях в минулому році якимись ударними дронами був пошкоджений, і цей практично знищений, тому лишається 6. А секторів, які треба прикрити, це починаючи з Тихого океану, потім Китай, Середня Азія, Північно-Льодовий океан, Балтійське море. Тобто в них критично не вистачає сьогодні тих 6 літаків, які, згідно з там 7 літаків, вірніше, які лишаються в них на озброєнні
а вони можуть перебувати в повітрі лише 4 години. Да? Тобто там суттєво сьогодні це вплине на спроможність росіян. І дехто з фахівців стверджує, що вже таких масованих пусків ракет, які були в нас там 29 грудня чи 2 січня, не відбудеться. Ну, це так, як коротко. А чому, Дмитре, а чому не відбудеться? Скажи, будь ласка. Тобто цей літак, він, ти ж кажеш, що він до Києва не діставав, але він коригував напрямки. Я не знаю, як це сказати. Він брав участь у цих ракетних обстрілах, так? Ну, але ж він міг супроводжувати на глибину там 800 кілометрів, а далі там лишається вже, якщо там навіть вражати цілі в Києві, то лишається не так багато вже відстані. Там він може вже завдяки головці там самонаведення вже оминати там ці наші станції ППО і намагатися вразити ці цілі. Тобто, на жаль, оці удари, які були 29 грудня і 2 січня, вони досить були дошкульними і серйозно завдали, як відомо, збитків нашій оборонній промисловості в першу чергу. Ясно. Слушай, слухай, дуже змістовну відповідь. Я навіть не чекав, що так глибоко. Я не знаю, а тебе можна питати взагалі про все, я думаю. Щось ти розумне скажеш, да? Це, як знаєш, є люди, яких питають про будь-що теж, і вони несуть таку нісенітницю, що соромно слухати. Тут усе навпаки. Продовжуємо. Намагаюсь виправдати твою високу довіру. Дякую тобі, за. Насправді у нас такий серйозний глядач, може їх не так багато, як на інших каналах, але принаймні тут я просто нещодавно подивився рейтинг українських експертів медійних. І я просто жахнувся, якщо чесно. Ну, те, що там перше місце тримає, значить, Арестович, це взагалі-то зрозуміло, хоча не зрозуміло, так? А там з 20, здається, людей, а може більше, я знайшов 3-4 людини, яких можна назвати чесними, тобто неангажованими, чесними, які кажуть свої власні думки. Решта, майже всі, це якісь маніпулятори, які там заперечували війну, просто відкрито брали участь там в УПСО російських, разом із Шарієм, якого ти згадав, до речі, так? І нічого, люди продовжують це хавати. Як ти оцінюєш, що з цим взагалі робити? Бо на перспективу це знову тупик якийсь буде. Ну, ми якраз проявили ініціативу і створили такий блогерський клуб. Мали честь якраз і тебе запросити до нас. Цей ініціатива виникла, між іншим, знову ж таки, після моєго спілкування свого часу з ізраїльськими інвесторами в 2008 році. В них на хвилі такого успіху їхніх проєктів вони чомусь вирішили, що можуть прикупити, тоді була хвиля якраз цих економічних негараздів, 2008-2009 рік, і чомусь вони вирішили, що може буде цікаво залучити інших інвесторів для того, щоб інвестувати в українські медіа. І приїхала там серйозна група ізраїльтян, вони насправді їхні компанії базуються в Лондоні. Вони на 2 тижні сюди приїхали, і вони жахнулися від тієї ситуації, яку вони побачили, тому що я їх там консультував, зводив їх тут з гравцями головними, ну і головна їхня був головний, в чому полягав їх висновок. Вони від рекламної коаліції отримали ті останні дані, там за 2007 ще рік, ще докризовий, що там українські телеканали заробляли на рекламі 250 мільйонів доларів, а вкладали їхні власники, це в першу чергу там група Пінчука, Коломойського, Ахметова, вкладали мільярд. Тобто 750 мільйонів було мінус. Так. Ну це ти розповідав минулого разу теж про це. Можна глибоко вже не зануритися це питання. Це питання про те, що медіа в Україні ніколи не були бізнесом, в такому медійному сенсі, в американському, наприклад, або британському. І вони не були навіть і суспільно якимось там, не знаю, як там BBC. Це просто олігархічні іграшки таке. Ну і так само, і вони ж продукували, здається, просто ти ж жив в Україні увесь цей час, я не жив. Це коло таких ручних
експертів, аналітиків, Да. і воно досі абсолютно на плаву. Ну так я просто розумів тоді, і між іншим їхні висновки, з яким я повністю був тоді солідарний після їхнього перебування, да, що враховуючи інтереси російських олігархів, в першу чергу в російському дешевих російських енергоносіях, в російському ринку як ринку збуту для своїх товарів, і в цієї проникненню в російських компаній там в усі сфери нашої діяльності, вони тоді сказали, що з урахуванням цього ми рано чи пізно, якщо не фізично, то інтелектуально вас поглине путінська Росія, і ви будете знаходитись в окупації. Тобто вони про це попереджали скільки там 2009 рік, там 15 років тому. І насправді я тоді ще розумів, які величезні суми вкладає тут путінська ця машина, тому що, на жаль, багато з моїх однокашників були задіяні в цьому проникненні інформаційному російському. Ну, зокрема, людина, з яким ми в 81-му році поступали, з Києва нас троє поступили до Московського цього інституту іноземних мов. І ось Сергій Шикланов, який одіозний був у нас персонаж, потім був там партнером, ворогом, знов партнером Коломойського, і про його смерть мені там Коломойський особисто повідомив своїм дзвінком декілька років тому. Так от він був тут одним з провідників цього російського впливу, він був засновником фонду, такий з промовистою назвою «Фонд імені Пушкіна», який свого часу, в свою чергу, був засновником телеканалу «Інтер». І інші мої там друзі-однокашники через різні російські структури долучалися до цього впливу. Тобто були люди, які тікали з Росії, ну, ті, зокрема, в кого тут великі родинні зв'язки, тобто один там, не буду називати з якої області, да, колишній там мій однокашник, який був співробітником дуже відповідального управління Генерального штабу Російської Федерації, він втік ще там наприкінці нульових, коли зрозумів, що тут для його рідної області готують те, що відбулось зрештою в ДНР, в ЛНР. І таких людей було досить багато. Вони, тобто, там, скажімо, не світяться, да, як інший наш там однокашник там Вороненко, якого тут застрелили біля готелю «Прем'єр-Палац», да, чи там інший мій товариш Павло Шеремет, якого там підірвали, да, на вулиці Франка на розі там з Хмельницького. Тобто в нас насправді дуже важко навіть оцінити в грошах, які інвестували в цей російський вплив суми. Тобто, якщо тільки за комісійні від цих сум, там, знову ж таки, ці мої колишні однокашники купували собі там цілі палаци на Середземному морі, на цьому в Пальмі в Дубаї чи на Сардинії. Дмитре, так вони ж продовжують зараз. Я якраз хочу актуалізувати це питання. Які ти бачиш меседжі цих тролівих фабрик і їхніх представників, легалізованих в Україні, наприклад? У тому списку вони теж є, які брали участь в різних епізодах. Ну, є такі міні-ширії, там, міні-якісь там медіа-наташі різні, там, так, я їх так називаю, медіа-васі, такі, так? І хто вони, і які меседжі просувають вони там разом зараз, разом із російською пропагандою просто зараз? Ну, я не думаю, що сьогодні вони можуть дозволити собі такі відверті проросійські меседжі. Здебільшого це те, що підриває довіру до інших, так скажемо, політичних сил. Я себе позиціоную як такого, знаєш, затятого порохобота, тому що мені пощастило бути присутнім там на переговорах, на банкетах, в ефірних студіях з усіма попередніми там українськими президентами, прем'єр-міністрами, практично з усіма спікерами парламенту. Тому я міг оцінити і рівень кваліфікації того чи іншого українського політика. І я розумів, наскільки там було
важливо для росіян знищити не тільки там авторитет того самого Порошенка, а і Пашинського, да, і Турчинова, тобто, ну, так тієї самої Гонтарєвої, там Наталії Яресько, наскільки важливо було для них нав'язати суспільству думку, що дійсно ось там війна була вигідна тільки через те, що на ній наживався Порошенко, чи там Гонтарєва банкрутувала банки для того, щоб самі там заробити собі там мільйони, мільярди. Тобто, ну, ось така некваліфікована експертиза, яка зрештою руйнувала якраз довіру суспільства до найкваліфікованіших українських управлінців. Тобто, до речі, Дмитре, на Пашинського і зараз замовлення йдуть. Людина займається обороною, так? Ну, коротше, нічого нового. Так, і на нього, і на Тетяну Чорновол, нагадаю. Вона взагалі воює. Ні, так що вони спромоглися зробити? Вони ж 25-26 лютого вивезли цю критичну кількість стугун з цього складу в Макарові. Тобто вони знали, що наближаються росіяни до Макарівського цього складу, а там зберігалися ці стугни, які якась ось це наша компанія «Провідна Луч», яка виготовляла їх не для української армії, а на замовлення, знову ж таки, для країн третього світу. Я зараз досі ще, коли бачу операторів цих стугн, як вони працюють з своїми планшетами, то там всі надписи арабською мовою, там «Ітлака Саваріх», «Та'ат Ішара», тобто все воно було прошито для того, щоб постачати ці комплекси країнам третього світу, а не українській армії. Тоді це підприємство, профільне українське стратегічне підприємство, нагадаю, перейшло на одноденний робочий тиждень. Тобто і виконували тільки ці замовлення іноземних армій, іноземних країн. А вони вивезли тоді з допомогою там інших наших добрих знайомих, там Ігор Лапін брав участь в цьому. Вони вивезли, скрили ці склади і вивезли буквально за лічені години до того, як туди прилетіли вже снаряди російської авіації на ті склади, були знищені. А проти них за це порушили кримінальну справу. Уявляєш собі? Тобто, якщо це не зрада і диверсія, то що це таке? Ну, я вже не кажучи про цей кричущий факт, після там так званої Оманської цієї подорожі було проведене засідання Ради національної безпеки і оборони з такою назвою «Актуалізація термінів виконання ракетних програм», де були зупинені практично, відтерміновані строки виконання цих програм з 21-го року на 24-й або навіть на 31-й. Тобто йдеться якраз про ті стратегічні українські ракетні системи «Нептун», «Грім», та сама «Богдана», які могли б вражати російські цілі якраз на тих відстанях, які нам сьогодні потрібні. І нам не треба було б просити в американців, британців їхні системи. В нас на кінець 21-го року мало було декілька десятків дивізіонів з цією зброєю. Тобто це насправді дуже болюче питання, важко взагалі тут тримати спокій, коли розумієш, наскільки була серйозна оця диверсійна робота проводилась, коли весь керівний склад наших всіх державних структур, починаючи там від СБУ, хто такий Баканов? Як могла людина, яка займалася виключно там якимось офшорними оборудками, забезпечувала з іншим моїм однокашником, таким сумнозвісним Пальчевським, відкриття в 95-му кварталу офшорів на Кіпрі, ті самі юристи цим займалися. Так от, людина, яка жодного досвіду не мала ні в державній справі, ні в безпековій, ні в оборонній, стає керівником Служби безпеки України. Я думаю, Дмитре, що зараз просто ніхто навіть пояснити не зможе, що це було. Як він взагалі там опинився. Просто це якийсь сюр такий, мирного часу, типу мирного часу. Насправді є пояснення цьому, тому що тоді вже вони проходили як співучасники, зокрема і Баканов теж,
як співучасник цієї оборудки Коломойської, яку назвали найбільшою оборудкою по відмиванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи. Нагадаю, що в тому числі і мої інші однокашники, деякі по той бік опинилися давно вже цього фронту, бар'єру, вони розслідували ці оборудки, по яких загальна сума складає 470 мільярдів доларів. Тобто це вкрадені в Приватбанку, вкладники в Приватбанку через Нафтогаз, через Укрнафту, через Татнафту, вкрадені гроші, які багато разів там прокручувалися через офшорні компанії для того, щоб замітати сліди. Так от, одна з цих компаній, через які прокручувалися десь десятки мільйонів доларів, це була якраз Atlantic Limited, яку відкривав Баканов для Зеленського. І тому, відповідно, його завдання було, він же вперше буквально після свого призначення полетів до Сполучених Штатів буквально за 2 тижні. І як тоді вже фахівці, які займаються цією справою, якраз і передбачали, що його завдання було якось пригальмувати це розслідування, щоб не було на адресу саме структур, пов'язаних з новообраним українським президентом, ніяких серйозних Слухай, а це ж Баканов призначив зрештою цього Наумова, якого нам чомусь, чому, я можу здогадатися, може ти знаєш, не видає Сербія, де він був затриманий. Зараз не знаю, чи він під домашнім арештом, чи він там десь просто під зобов'язанням, але Сербія відмовила нам у поверненні, напевно, через те, що він російський агент просто і все. А вони з Росією разом зараз. Всі ж призначення проходили через, спочатку без участі Єрмака, потім вже за участю Єрмака, саме після того, як Єрмак очолив Офіс президента, він поміняв і міністра оборони більш-менш там кваліфікованого на такого одіозного тарана, який зупинив всі там, знову ж таки, ракетні програми, не виконував. Таран – це просто дно. Я взагалі не знаю, звідки він виник на Сході. Він же був цим партнером батька Зеленського по доміно, як кажуть. Гарно грав в доміно з старшим, з професором Олександром Зеленським. За чутками. Тобто людина, яка заявила, що в нас натівські оці інтеграційні програми для нас не пріоритет, хоча в нас вже в Конституції було записано це. Сказав, що ні, це для нас дуже далека перспектива, ми не маємо цим перейматися сьогодні. А весь склад Ради національної безпеки і оборони, тобто добрі мої знайомі, які входили тоді, за часів попереднього президента, той самий Горбулін, Кривонос, той самий Пашинський, Турчинов, на кого їх поміняли? Досвідчених ракетників, політиків поміняли на кого? За техніка Данілова, на цього фармацевта Соловйова, на перекладача Демчишина. Якщо це диверсія, тобто... Скажи, будь ласка, Дмитре, а чому тоді, це вже не за чутками, це точно, да? Чому тоді нам так пощастило із Залужним, якого теж призначив Зеленський, і призначив за півроку, здається, так? Здається. Це ж дійсно нас врятувало. Якраз тоді, коли наші партнери зрозуміли, наскільки серйозна ця загроза, то це була їхня вимога, британців з американцями, наскільки мені відомо, пана Залужного помітили ще тоді, коли там йому вручали цей меч британські дипломати, британський посол, як кращому випускнику Академії Збройних сил України. Тобто він, тоді ще зійшла його зірка, і на нього дійсно покладали великі надії. Це, зрештою, була одна з вимог. Я не знаю, в кого там більше було ініціативи, американців чи британців, але дійсно це їхня була, можливо, категорична вимога для продовження співпраці. Але після того, як в нас стала керувати всім Ставка, нагадаю, що рік тому
всі рішення почали приймати вже не в кабінеті Залужного, а на засіданнях Ставки, на якій присутні люди з дуже серйозними там підозрами стосовно їхніх зв'язків з Росією. Да? Там люди з родинними зв'язками, службах відповідних російських розвідувальних. Ну, я присвятив спеціальну програму тому самому там Подоляку. Ну, він не входить в склад цієї ставки, да, Верховного Головнокомандувача, але ж цей головний сьогодні піарник, головний агент цього інформаційного всього, інформаційної компанії, а людина 10 років тому, ну десь вже 12 років тому, в 2011 році, хизувалася тим, що він на замовлення російських, знову ж таки, відповідних структур проводить інформаційні операції в інших країнах для того, щоб роздмухувати там внутрішньополітичні конфлікти. Тобто він дав інтерв'ю тоді там газеті, ну його передрукувала потім газета «Білоруський партизан». У мене є дуже розлогий там аналіз цього інтерв'ю, де він вихвалявся, що він так чудово заробляє на тому, що натравлює там одну частину грузинського суспільства на іншу, росіян натравлює на грузинів, грузин на росіян, що в нього тут така чудова сьогодні позиція, може дозволити собі там дуже розкішний засіб життя, вихвалявся тим, як він чудово на цьому заробляє. Тобто те, за що сьогодні люди в Британії, в тій самій Сполучених Штатах ходять під статтями, дехто вже, як там той самий там Манафорт, якого вів інший мій там однокашник Костянтин Килимник, за якого зараз ФБР проголосило нагороду $250 тисяч за будь-яку інформацію, яка призведе до його арешту. Тобто ці люди несуть сьогодні кримінальну відповідальність і вже відсиділи деякі там строки за подібні операції. А в нас людина, яка хизувалася участю в цих спецопераціях, вона сьогодні керівник всієї там інформаційної пропагандистської компанії українського президента. Дмитре, я періодично, я ж не уважно там дивлюся, але те, що зараз робить Михайло Подоляк, ну, відповідає позиції України, в принципі. Тобто там, я там заради, чесно кажучи, ну, зараз, я ж в Україні не жив так давно, да? Я зараз не бачу. Тобто він англійською пише, там, українською, інтерв'ю дає, його дуже люблять іноземні журналісти, він там багато кому, ну, коментарі дає тощо. Але ця людина, яка долучилася до того, що в нас суспільство було в рожевих окулярах впродовж там останніх... Багато хто долучився, там багато хто долучився. Ну, так як можна було так безвідповідально обіцяти, що він буде пити каву в Криму? Ну, це ж не він, це Арестович розповідав ще буквально 26 лютого, на третій день російської агресії, він якраз зустрів там тоді його на Банковій, там в мене офіс з одного боку, на Інститутській, да, вірніше, офіс з боку Лютеранської, а квартира на Інститутській з обох боків. І тоді всі ми там сміялися їхнім цим розповідям про якийсь там десант, який висаджувався на Банкову. Да? Ніхто з сусідів нічого з цих перестрілок, які там відбувалися з їхніх оповідань, нічого цього подібного не було. Але Арестович заявив, яким керував знову ж таки Подоляк, що цього бурі і натиска це можна знайти легко, якщо вбити в YouTube 26 Слухай, лютого. Дмитре, я взагалі, зараз буде перелом мозку просто. Скажи, будь ласка, зараз Арестович знущається з Зеленського, насміхається над ним, там жартує про його рівень, там, ну, якось просто, ну, як ну, я розумію, що він був колись, там, називав його там ніким, потім це найвеличезніший у нього був, зараз знову там ніхто, він так, не так, що зовсім ніхто, а так знущається. Мені просто розповідають люди, які не можуть цього зрозуміти. Як це працює взагалі? Навіщо це було там Офісу Президента такого брати, щоб він потім ще і проти них працював фактично? Ну і проти України я вже не кажу, там багато чого. Ну так я попереджав буквально в перші місяці його перебування на цій посаді головного спікера Банкової. Я розповідав про його підноготну, ну там вже про дугінські ці
спільні прес-конференції це таке, але ж потім він тут долучався до демонстрацій Вітренчихи. Така в нас була одіозна проросійська діячка політична, яка заснувала там партію прогресивних соціалістів, якщо я не помиляюсь. І вони тут ходили під українським парламентом з цими слоганами «НАТО гірше, ніж гестапо». Тобто потім він був таким затятим, ну, у нас тут помаранчевим лідером, да, приходив в штаб Майдану і казав, що, ну, вірніше, до того там він на Майдані в програмі, яку вів тоді Савік Шустер з Мустафою Наємом, дуже компліментарно висловлювався стосовно Януковича, що я вас дуже поважаю, Вікторе, пане Вікторе. Да? Потім він прийшов в штаб Майдану і бив себе в груди, що він тут великий революціонер і хотів на себе перебрати навіть там керівництво. Люди дивувалися, хто тебе вповноважив. А потім він заявляв, нагадаю, що насправді саме те, що записано було про НАТО в нашій Конституції, це і спровокувало російську агресію, що це ось був такий подразник для Путіна. Потім він сам же стверджував, що ні, ми не можемо бути нейтральними, нам треба тільки під парасолькою НАТО. Тобто людина, яка впродовж там декількох тижнів міняє категорично. А яка мотивація? Як це працює? Ну це ж соромно, по-перше, так? Але якщо ти маєш такий сором, да, отримати, і розумієш, це він же не дурний. Яка мотивація тут працює? Ну, в мене декілька було програм на Ютубі, так і називалися вони «Що не так з Арестовичем?», де я намагався так дуже докладно проаналізувати його психотип, да, і там дуже промовиста була його розмова з одним з якимось там теж блогерів. Він каже: я от своїх балдею, от своїх маніпулятивних можливостей, що я можу там ось так легко переорієнтувати свою паству і переконати їх в тому, що саме в мене, да, істина в останній інстанції, і мені це дає величезне задоволення. Тобто я нагадаю, що один з найпопулярніших його відео свого часу, ну, коли тільки Зеленського обрали, це була така ну, там, 3-хвилинна розмова, я не пам'ятаю з ким, з якимось теж популярним блогером, де він сказав, що проголосувати за людину з комплексом якостей, які є у новообраного українського президента, у Зеленського, могли тільки упорати там довбодятли, причому я в 20 разів применшив ступінь. Ні, він там така була риторика. Мені навіть незручно було чути там деякі речі. Тобто, було просто земляний черв якийсь просто. Да. І буквально минуло там, ну скільки там, 6-7 тижнів, і він перший раз, я нагадаю, як він вигулькнув, знову ж таки, як в цій обоймі Банкової, він взяв інтерв'ю довжелезне в новопризначеного тоді керівника ГУР Буданова, де вони вдвох цілу годину спростовували будь-яку інформацію про операцію вагнерівців. Що все це вигадки, що це взагалі, ну те, що потім ця Мар'яна Безугла повторювала на своїх цих ефірах, да, що це якась інша структура, ніякого відношення до українських спецслужб не було, це взагалі інспірована була Росією, росіяни все це запланували для того, щоб спровокувати конфлікт України з зовнішнім світом. Тобто він змінив категорично своє ставлення до ну ж таки цієї операції, а головне до всього керівництва Банкової. На жаль, ну як на мене, це головна сьогодні проблема української влади в тому, що там знаходяться люди, які мало того, що не фахові, да, ну хто там, Зеленський каже, що в нього команда там з 5-6 цих менеджерів. Ну, ось сьогодні я виклав на своїх там сторінках в соціальних мережах виступ пана Єрмака в Давосі. Ну, це ж так настільки жалюгідна
його жалюгідний його виступ, рівень володіння англійською мовою, там, я не знаю, п'ятикласника якогось, неузгоджені там дієслова з іменниками, порядок слів не дотримується. Тобто людина, яка береться відповідати сьогодні на питання кореспондентів, ну візьми ти досвідченого перекладача, чого ти там... Слухайте, Дмитре, а ось для мене так і залишилося таємницею. Ну, напевно, пана Єрмака він точно мав на увазі в числі цих 5-6, скільки, не пам'ятаю, як президент сказав уже, менеджерів. А хто інше? Ну, хоча б припущені. Я теж, знову ж таки, я не так глибоко на цьому знаюся, хто це може бути. Бо ж, ну, це справді багато людей, яких ми просто не знаємо. Ну, суспільство не знає. І, може, і ніколи б не знало б. Да. Ну, він мав на увазі там Жовква, який в нього консультант, мабуть. Це той пан Жовко, який єдиний знайшов у собі сили покритикувати Залужного після його публікації Financial Times, здається. Дуже мудре рішення було з його боку, просто оплески. Да. Є дві людини, які з фахом, да, Жовква, і один відповідає за дипломатію, інший за військову справу. Але насправді найближче коло, навіть теж по цьому оповіданню цього Савіка Шустера, вірніше Саймона Шустера, да, які уривки, які вже були надруковані, хто не входив в найближче це коло. Це знову ж таки той самий Єрмак, Подоляк, ну там, мабуть, Лещенко, Татаров і хто там ще може бути. Ну і цей Шурма сьогодні за економіку, хто відповідає? За економіку Шурма, якого американці просили не включати в склад делегації, а його знов взяли сьогодні з собою в Давос. Татаров, ну, настільки одіозна персона, людина, яка виправдовувала злочини, які були на Майдані під час Революції Гідності, була правою рукою тоді того одіозного міністра Захарченка. І сьогодні ця людина очолює весь там напрямок, ну, правовий, юридичний в Офісі президента. То, знову ж таки, Подоляк відповідає за інформаційний, в якого рідний брат, штатний співробітник, ну, він каже, що він вже там в відставці, да, полковник ГРУ. Але хто там буде сьогодні, хто може це перевіряти, наскільки він відсторонений від там реальних справ. Я думаю, що росіяни ніколи не оминули такої можливості використати. Слухай, її. Дмитре, справедливості, заради справедливості сказати, що можна сказати, що ти вчився теж, ти ж багато сказав з такими ворогами, так? Я думаю, що ти не всіх, не про всіх розказав. Абсолютно, так оце головна причина, чому я відмовлявся завжди йти в високу українську політику. Ну, нагадаю, що я свого часу був прообразом цього вчителя Голобородька, да, так скажемо, ну, слуги народу. Мене Коломойський з Березовським вмовляли ще в 2005 році виконати цю роль. З 2005 по 2011 вони заходили через, ну, і російських політтехнологів, відомих там керівників політтехнологічних служб російських, через ізраїльських моїх друзів, пропонували мені там мільйони тільки до того, щоб я там долучився до української політики. Мені тоді там провідні партії того часу пропонували там в складі першої п'ятірки бути. Да? А в Коломойського була там мета, щоб мене розкрутити. Ну, він каже, ти ж кадровий офіцер, дипломат, популярний тоді шоумен. Да? Дійсно, тоді там в нас були найпопулярніша програма українського телебачення, був «Золотий гусак», з директорів якого я був, да, і ведучим на радіо. Найпопулярніші програми тоді мої були і розіграші мої, і там програми з інформаційні, які ми виготовляли. Ми виготовляли на місяць пакет з 30 програм, які ретранслювалися в ефірі 260 міст 10 країн світу. Тобто в нас найпотужніша тоді була така, ну, студія, те, що називається синдикативного мовлення. Ми виготовляли проекти. Ти ж відмовився, як ти кажеш, так? Тобто все, ну... Так, знову ж таки, з огляду на мій бекграунд, я б ніколи б не довіряв такій людині з таким бекграундом, як я, з моїми
там друзями, зв'язками якісь відповідальні державні посади. Тобто це порушує елементарні сьогодні там норми, тому я і виступав за люстрацію, за те, що відсторонення всіх, хто був тим чи іншим чином дотичний до цієї там проросійської команди Януковича. Нагадаю, що 95-й квартал саме під знаменами молодих регіонів почав своє там сходження на політичний олімп. Потім Глеб Павловський, коли проаналізував результати помаранчевої революції, назвав тоді мене блокбастер-фюрером помаранчевої революції за мої проекти «Веселі яйці» і блокбастер «Операція Професор». І він в своєму інтерв'ю згадав це як один з головних чинників зміни психологічних настроїв українців. Тому що, нагадаю, у вересні 2004 року 60% українців були готові проголосувати за Ющенка, але вірили в його перемогу лише 15%. Тобто це я якраз сприйняв як особисту образу, і тому там долучився тоді до цього. Слухай, Дмитре, я хочу уточнити. Добре, що ти згадав про Павловського. Він пішов із свого такого дуже напруженого маніпуляційного життя в засвіти вже. Так, ну десь там, напевно, біля Кобзону очолює, може, там якусь піар-групу, мабуть, так? Марат Гельман зараз російський опозиціонер, а це ж два просто брати, близнюки. Це, як то кажуть в одній п'єсі Лесі Подерев'янського, це мандавошки Марат і Глеб. Марат і Глеб, так? І зараз він опозиціонер російський. Ну, я можу його теж оцінити, але у нас залишається десь 8 хвилин. Я хочу все ж таки про феномен Арестовича і схожих на нього персонажів договорити, бо ми трохи відволіклися, то я просто не пам'ятаю всіх імен там, так? У цьому переліку найпопулярніших, наймедійніших експертів України, яких усі цитують, запрошують. Я вже не кажу про те, що найпопулярніша тут у нас людина, аналітик, це Ігор Яковенко, росіянин. Ну добре, хороший росіянин. Це я просто за дужками ставлю, це якась хвороба ментальна в деяких людей там, да? А тут, значить, власне, Арестович, який, ну, як пінг-понг жив усе життя. І зараз я договорю просто, там ще є такий персонаж, як Юрій Романенко, так званий український експерт, який просто до червоного обличчя заперечував війну просто напередодні, коли це ПСО проводили, очолювала це ПСО, власне, Ксенія Собчак, тобто головна агентеса медійна Путіна, який він їй просто доручив це робити. Ну, він або там Сурков, або хтось там за цим стояв. Це ІПСО під назвою «Ви що, збожеволіли? Путін єдина нормальна людина у світі, жодної війни не буде». І він, цей Романенко, писав: «Байден грає в карибську кризу з Україною. Навіщо він це робить?» Тощо. Нормально, якби нічого не було. 7-й або 8-й в рейтингу, причому це абсолютно штучно, бо це абсолютно непопулярна людина, там, і, ну, це не співпадає з його кількістю там переглядів, читачів, там, тощо, так? Але раз, і вони завжди в топі, а ми завжди не, ну, коротше. Да. Ну, для мене найбільшу шкоду завдав взагалі свідомості українців напередодні повномасштабного російського вторгнення якраз Гордон. Тому що він, між іншим, я забув згадати про нього ще, да. Ну, це тільки, знаєте, перший рядок, ділить перший рядок з Арестовичем, да, по кількості підписників на YouTube. Десь так. І просто мені дуже шкода українців. Ну, мені байдуже, що мене там немає. Я абсолютно про це не думаю. Але українців годують таким просто лайном медійним, перевіреним, двічі, я не знаю, там... Навіть не хочу тут просто телеефір. Да. Ну, для того ж ми і створили якраз цей блогерський клуб, і це записано там в наших цих... А скажи, яку назву він має? Ти ж не сказав, яку він назву має? Блогерський клуб «Сенс», да, ми його зараз намагаємося розкрутити. І якраз завдання в тому, щоб з перших рядків популярності українського YouTube прибрати таких, як Арестович, той самий Гордон, чи там той самий Золкін. Золкін, нагадаю, який сьогодні на 3-му місці знаходиться
це колишній агент Шарія, який ходив тут з георгіївськими стрічками, який розкручував Я не знав його. цього, я не знав цього. Брав інтерв'ю. Ну, крім того, що він засуджений за вбивство, в нього стаття кримінальна за вбивство, так він іще долучався до шаріївських цих провокацій, і долучався до розкрутки цього руху, колись, як вони, безсмертний полк. Слухай, з Шарієм разом теж Романенко його відбілював. Тобто це одне коло, вони один одного знають усі, чи що? Я просто... Так от для мене був найбільший якраз виклик, коли інтерв'ю, яке зробив Гордон з Зеленським напередодні там першого туру виборів, про те, що треба просто перестати стріляти, і треба подивитися в очі Путіну і зустрітися десь посередині, його на різних там каналах, на різних майданчиках подивилося 20 з надлишком мільйонів людей. Ну, я тоді просто, якщо чесно, спати перестав, бо я просто дихати не мог. Бо це ж просто, ну як таке можливо? Ми ж просто маємо готувати, війна просто, ми перед війною стоїмо всі. Майже ніхто не хотів це чути. Я там нещодавно в одному там, громадському місті так був вимушено свідком розмови двох харків'ян. Вони переїхали вже до Києва і розповідають, які там в них втрати. Вони там серйозно займалися харківською нерухомістю і там порахували, що їхні активи, які були там на мільйони, сьогодні скоротилися на десятки, там сотні разів вартість їхніх активів. І я вже не стримався, кажу: хлопці, а ви що, не розуміли, коли Зеленський сказав, що зустрінемось десь посередині, що ваш Харків може опинитися по той бік цієї середини, як і ще десятки, сотні українських міст? Невже не було це для вас таким дзвоником, який мав вас попередити про цю страшну небезпеку? Так от, я тоді просив, я не так часто закликаю своїх там підписників. Мене на той час, поки там знову ж таки ця зелена команда не заблокувала мій Фейсбук-профіль публічний, де в мене було там 700 тисяч підписників, я попросив тоді поширити інтерв'ю, яке вийшло практично в ті самі дні з Жириновським, де він розписав так, напрочуд відверто розписав сценарій, як будуть діяти росіяни після обрання Зеленського. Він був переконаний в перемозі Зеленського і каже: ми ж розуміємо, що Коломойський там за мотузки дьоргає, тобто ми будемо заманювати Коломойського як Віслюка морквою, обіцяти йому то 100 мільярдів, то 200 мільярдів, і про ці ж 100 і 200 мільярдів сам Коломойський неодноразово в своїх інтерв'ю розповідав, що ми візьмемо гроші в росіян і забудемо кров. А потім, каже, відріжемо всю лівобережну Україну, і так в кадр йому вносять цей торт, і він ножем відрізає лівобережну Україну. І я тоді просив: будь ласка, поширте це відео, ви ж розумієте, до чого це йдеться. Людина, яка завжди була таким відвертим транслятором тих чи інших там російських ще на той час секретних якісь планів, витоки давали суспільству через Жириновського. Ось він абсолютно докладно все розповідає, що нас очікує в найближчу перспективу. Як ви можете зараз так безвідповідально ставитись до цих попереджень, які лунають навіть від росіян, не від мене, а від росіян? Ой, просто жах якийсь. Знаєш, коли на цю публіку дивишся, я не знаю, як на це реагувати. Я просто хочу побажати нашим глядачам, щоб вони відрізняли людей тих, які брешуть, мають звички і навички хамелеонів, так? Таких, тримайтеся від них подалі. В нас 30 секунд ровно, Дмитре. Так, ось наша мета якраз боротися за те, щоб ця поінформована частина суспільства, від якої залежить зрештою там доля нашої країни, оскільки ця активна частина української громади має поширювати правильні ідеї, наративи і поширювати якраз суспільно корисну інформацію для того, щоб подолати з одного боку це невігластво українських і безвідповідальність українських виборців, українських громадян.
Ну, дякую за ту частину, всю правду ми не знаємо, ту частину правди, про яку ти сказав. Я багато чого не знав, насправді, я ж не жив в Україні, так? Ну, на все добре, дякую, що знайшов час. Дякую всім, хто дивиться АТР. Дивіться АТР і далі.